Вітаю, в ефірі 10 хвилин. Україна переживає 10-й місяць рашистської навали. Утім, подвиг ветеранів Другої світової війни нащадки пам'ятають. Бої за визволення Кривого Рогу почалися у жовтні 43-го і тривали впродовж 4 місяців у ході проведення Нікопольсько-Криворізької операції. 22 лютого 44-го місто звільнили. Невеличкий екскурс у це та про тих, хто наближував перемогу у Другій світовій, розпитаємо в гостя нашої студії голови Криворізької ради ветеранів Миколи Дабіжі. Рада вітати вас у нашій студії. Добре. Пане Миколо, отже, з початком російсько-української війни життя зробило з нас стратегів, так? Ми знаємо тепер різновиди зброї, знаємо напрямки, за якими наближують перемогу наші збройні сили. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні визволителів міста Кривого Рогу є у нас? На сьогодні у нас залишилася одна Валентина Іванівна Погорєлова, одна з тих, хто в ті далекі роки, в зимові роки, визволяла наше місто. І все. Є учасники Другої світової? У нас Друга світова війна, основна складова якої є Велика Вітчизняна війна, в нас залишилося, от ми що понеділка таку перекличку робимо, залишилося 20 чоловік, фронтовиків, учасників бойових дій Другої світової війни. Серед них є ті учасники, котрі наближували перемогу ось у Криворізько-Нікопольській операції саме, брали участь? Ну, є, звичайно. Ну, та ж Валентина Івановна, вона ж фронтова медсестра, вона безпосередньо участь брала в визволенні Кривого Рога. А проживає на сьогодні 8 визволителів України в Кривому Розі проживає. Ми їх провідаємо ці дні, привітаємо їх, згадаємо їхній подвиг. От, і добру справу зробимо. Звісно. Окрім того, що вони визволяли Кривий Ріг, вони ще й визволяли всю Україну загалом, так? Не всі з них визволяли Кривий Ріг, але серед них є ті, які визволяв Кривий Ріг. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, які нагороди незабаром мають одержати ті, котрі наближували перемогу у Другій світовій? Ну, в першу чергу, це учасники визволення України. 18 грудня, 80-та річниця, початку визволення України, перші метри української землі. Серед них були криворіжці. От. Вони цими днями, ми отримали нагороди від Української ради ветеранів, і ми вручимо кожному сучаснику визволення України. Почесний ветеран. Так, дуже дякую вам. Пане Миколо, як на сьогодні місто підтримує тих, хто наближував перемогу? Ну, зігріємо турботу ветерана, саме така базова програма. І в інших варіантах. У ці, навіть ці важкі дні, які переживає зараз Кривий Ріг, вони в першу чергу отримують і набори продовольчі, волонтери підтримують їх, допомагають вижити в цей важкий час, спілкуються з ними, дуже важливо, тому що вони звикли спілкуватися, і з ними треба розмовляти. Певна річ. Пане Миколо, ви дуже тісно з ними спілкуєтесь, так? Як ці люди взагалі реагують на події сьогодення? Що вони думають з приводу російсько-української війни? Ну, зараз трошки оговтались вони, але якщо отак дуже коротко охарактеризувати їхній стан в перші дні, це шок. Вони не вкладаються в їхні голови. От. Це шок від того, що вони визволяли спільно з росіянами під час Великої Вітчизняної війни міста і села України. Була держава, була армія, визволяли. Вони гнали фашистського
окупанта до самого Берліна. Вони відзначали події спільно. Вони контактували весь час з ними, збиралися і по підрозділам, особливо після війни, потім все менше і менше, але вони не огопталися і сьогодні. Вони не розуміють цього, як так можна робити. Розкажіть, будь ласка, про операцію визволення міста Козака-Руга. Що знаєте? Нікопольська криворізька наступальна операція. Ворог дуже важливу увагу приділяв її. Корисні копальні, в першу чергу, вимагали цього. І ви знаєте, ми читаємо, ми бачимо документи, читаємо, що коли почалася операція ця, вони отримали вказівку за будь-яку ціну утримати цю землю. Але не вдалося, тому що вже йшло, був 44-й рік. Вже дивилися всі на захід. От, і не змогли дочекатися, коли вони дійдуть до Берліна, щоб там уже крапку поставити. От, і прикладів багато, прикладів героїчних, прикладів загальновідомих. Певна річ. Перед ефіром ви казали, що маєте інформацію про криворіжців, які наближали перемогу зі Сходу, так? Цікава історія. Ну, дивіться, серед тих, хто брав участь, я би так сказав, серед тих, хто першим вступив на українську землю, взагалі, в цей день, 18 грудня 1942 року, був Петро Петрович Савельєв. Він проживав, працівник медсанбата, він визволяв Півнівку, це перше село, він визволяв Кривий Ріг в 44-му році, і проживав він недалеко від Рудани, тут на Довинському районі. Помер десь 8 років тому назад, дуже гарна людина була. Донька, ми привітаємо в ці дні доньку Надію Петрівну. Згадаємо Петра Петровича, вручимо її невеликий сувенір. От, я думаю, це нормально. І серед тих, у нас довгі роки Антоніна Михайловна Мельникова, вона очолювала ветеранську організацію. Одну із залізничних ветеранських організацій долгінцевських шукала, де загинув батько, і не могла знайти, не могла, куди б вона не зверталася, в неї не було відповіді. Ми знайшли батька її, Буракова Дениса Михайловича, який був молодшим політруком в одному із підрозділів, який один з перших все ж таки зайшов в це село, і потім йшли бої в цьому районі, він загинув. От, там дуже слабо пошукова робота. Ми, дивіться, у Півнівці є братська могила. 46 поховань. Відома одна людина. А 45 невідомих. Ми розшифрували, образно кажучи, узнали ці прізвища, там десь 12 чоловік вже нам відомо. Ми написали листа у Міловську райдержадміністрацію з тим, щоб вони увіковічили цих людей, які першими визволяли село, той край, східний рубежі нашої держави, України. От. І я думаю, Ми ще внесли пропозицію, от там, де написано село Півнівка, таку встановити вказівну дошку, написати перше українське село, яке було визволене 18 грудня 1942 року. Нагадаємо нашим глядачам, що Півнівка – це Луганщина, так? Ну, це колишня Ворошиловградська, сьогодні це Луганська область. Угу. Півнівка, вона вже наше село,
А Міловський район, це Міловського району Півнівка, поділений, що там кордон посеред села йде між Росією і Україною. Тимчасово, я так думаю. Дуже дякую вам. Про схід поговорили. Повернімося знову до Кривого Рогу. Наскільки була важливою Нікопольсько-Криворізька операція загалом для Українського фронту? Вона була важлива з точки зору економічного, в першу чергу. Наш район, ну, цей басейн Криворізький, Нікопольський, де Марганець, де Залізна Руда, він вимагав дуже уваги на себе звертав, тому що це ж, ну так, це ж база війни, це зброя, це всі, війна річ прожорлива, як кажуть. От, і тому, отримавши такий наказ не віддавати рубежі, все ж таки Третій Український фронт доповнив четвертий на півдні Кривого Рогу, вже на початку березня 44-го року. І була визволена. І потім пішли вже на Миколаїв, на Крим. У Кривому Розі зустрічалися начальник генерального штабу. В 44-му році, зразу після визволення Кривого Рогу, з керівниками, командуючими фронтів. І тут перші нотатки з визволення Криму, кримську операцію. От. Потім друга зустріч була в Запорізькій області, але саме тут перші штрихи на картах, на військових картах були саме тут, Долгінцево. Так, дуже дякую. І питання оборони міста. Власне, як тоді була побудована стратегія оборони? Адже не було тероборони, як от сьогодні. Ну, а що ж тоді було, пане Миколо? Було дуже важко тоді. Чому важко? Все ж таки ми до війни не готувались. От, і дуже перші трагічні події, червневі події 41-го року, багато полонених було. В київській операції багато втрачено було. І Кривий Ріг практично і не оборонявся. Просто був захоплений. Не стояли ні в середмісті, ні на кордоні з міста, да? Військовики. Не було такого? Ні, не було. Був загальний відступ Червоної армії, от, на жаль. От. І таким чином вийшло. Дуже дякую вам. Пане Миколо, зараз виховується покоління патріотів. Так, чим різнитиметься світогляд цього покоління і вже наступного після війни? От ви спілкуєтесь з учасниками Другої світової. Я думаю, краще за вас на це питання ніхто не відповість. Я хочу сказати, що багато робиться в місті для того, щоб молодь знала чийого народу, щоб молодь розуміла ці події. Ми проводимо багато чисельних заходів, проводили принаймні до цих подій, до цієї війни. Це ще одна війна. От. Але, розумієте, чим далі відходить ті дати військові, тим воно все менше уваги до себе має людей. Сьогодні залишилося у нас 20 фронтовиків. А коли ми відкривали до 65-річчя визволення Кривого Рогу, годинник пам'яті, фронтовиків було 1600. От відчуваєте, це десь було 12 років назад. Більше, ніж 1500. І сьогодні вони вже, от трьом з цих, які зараз є, вони з 24-го року. Це їм через півтора року буде по 100 років. Дай Боже, щоб вони дожили і далі жили. Але вже ну ви знаєте, ви розумієте, вже ми про них розповідаємо, вже вони дехто і не в змозі спілкуватися.
от зустрічатися, фізичне здоров'я зовсім не то. Вже такий етап, коли ми розповідаємо про цих людей, про їх біографію, про те, як вони, де вони жили, як вони воювали, яким чином вони перемогу приближали. Коли були живі учасники визволення Кривого Рогу, ми робили марафони, ми зустрічалися, місто Довге наше, зустрічалися з учнями, студентами, народом, мікрорайонах. Ми, маршрут у нас був могила Баба, допустимо, селище Зелене Інгулецького району, там, де були, де останні бої були. От. І сьогодні не виходить. Саме тоді, в ті дні, ми започаткували збір книжок про Велику Вітчизняну війну. Зараз зовсім інше. Зараз зникає з горизонту слово сполучення «Велика Вітчизняна війна». Цього не можна робити. Не можна робити, тому що братські могили, які залишилися, 26 братських могил, які залишилися по війні в Кривому Розі, ми коли покладаємо квіти на ці могили, ми ніби клянемось їм, що їх подвиг не буде забути, що ми пам'ятаємо про них. А це ж фактично визволителі міста полягли. Багато національної держави тодішньої. Сьогодні вони в належному стані доглядаються. Я думаю, так і буде. І ми визначні дні, день перемоги, день визволення міста, покладаємо квіти. Я думаю, ми покладемо квіти 28 жовтня, наступний рік уже, до Дня визволення України. 1225 днів українська земля була окупована ворогом. От. Воєнний вихор війни двічі пройшовся по Україні. І вона, мабуть, одна з країн, тодішніх союзних країн, яка постраждала найбільше. По деяким підрахункам, близько 8 мільйонів втрачено людей в Україні. Як можна про це забути? Це були трагічні події, це були героїчні події. Ну, це була війна. Велика Вітчизняна війна, народ так назвав її. І ми повинні пам'ятати її. Безперечно. Пане Микола, дуже дякую вам за ефір. На цьому в мене все. Без минулого немає майбутнього. Тому ми говорили про тих, хто виборов мир у фашистів, з гостем нашої студії, керівником Криворізької ради ветеранів Миколою Дабіжею. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні Сили. Слава Україні!